Маленький закарпатець продовжує боротися з важкою недугою. Як повідомляє мати Ростислава Барни, у якого діагностували онкологічне захворювання, попереду ще 3 блока хіміотерапії – високодозна хімія та пересадка кісткового мозку, оскільки пухлина неоперабельна. Днями відбудеться збір стовбурових клітин. Родина продовжує збирати кошти на лікування, яке вкрай дороговартісне. Долучитись до збору коштів та допомогти маленькому Ростіку жити повноцінно ви зможете за реквізитами, які бачите на своїх екранах.